Закарпатська архітектурна традиція багата та давня. Від дерев'яних церков до величних палаців, від розмаїття стилів сільських хат до сучасних будівельних комплексів. В усі часи майстри архітектурної справи цінилися та були затребуваними. Відзначаючи 1 липня своє професійне свято, вони зазначають ті позитивні зміни, які сприяють роботі архітектора. По-перше, це визначення схеми області строком на 30 років та генеральних планів населених пунктів. Чи це сприяє бізнесу чи ні? Само собою, тому що чиновник не зможе, любий, навіть самий хороший, ні помилитися він не зможе, ні щось інше придумати, ні якихось незаконних вимог робити. Все буде контролюватися відповідними органами, тому що є відносно чого. Відповідно, може контролюватися громадськістю і так далі. І самим цим підприємцем, наприклад, який хоче отримати якесь погодження чи ще що-небудь, він має можливість оцінювати дії чиновника відповідно до якоїсь документації, яка є. До свята відкрито виставку архітектурних та містобудівних проєктів, а до обласної спілки архітекторів прийняли нових членів. Головний архітектор Берегова Іван Івановчик зазначив, що майбутнє закарпатської архітектури вбачає у відродженні її історичної цінності. Місто Берегово, є дуже в плані історико-архітектурне. Є дуже красиві вже об'єкти, які на сьогоднішній день реставруються. Оце один тут вже представлений інститут угорський. Якщо ви бачили, йде реставрація його, реконструкція в дальнішому. Є будинки, які в центрі міста вже і приватними підприємцями робляться. І ми стараємось так, щоб вони при підготуванні проєктної документації не погоджували з нами фасади, і ми вертаємось в історію. Максимально зберегти це, що колись було зроблено. Тільки удосконалити сучасними матеріалами. Зараз на часі створення містобудівного кадастру. Його електронна версія буде у вільному доступі і міститиме схеми областей та генплани міст, інформацію про земельні ділянки та інші спеціалізовані відомості.